Друзі, файний ранок продовжується, а для нас з Михайлом ранок файний тоді, коли до нас приходять гості. І гості, коли приходять до нас серйозні, ми робимо серйозний вигляд лиця. Завжди серйозно. Ми серйозно усміхнені. Ми просто як хамелеончики, знаєш, такі ранкові хамелеони. Тим не менше, наступна розмова із людиною, яка є професіоналом своєї справи, яка дуже добре розуміє, що не тільки жінки можуть виглядати гарно і доглянуто, але й чоловіки. Про модні тенденції, про нові стилі, про віяння і взагалі про зачіски не тільки голови, але й бороди ми поговоримо із барбером Віталієм Бароном, із людиною, яка, як на мене, чи не найкраще робить свою роботу. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Зразу у нас така хвалебна лексика, тому що я знаю, про що я говорю, але... Ти встиг перевірити на собі, так? Ми одразу хочемо почати нашу розмову із такого розриву кліше. Бо кажуть, що тільки жінка має виглядати гарно, а чоловік, якщо виглядає трішки краще за мавпу, то йому цього і достатньо. Чи ця практика ще досі діє, чи зараз щось змінилося? Про це, мабуть, краще знати дівчатам. Чи це так? А як на мене, і враховуючи досвід, то я вважаю, що однозначно чоловік і повинен виглядати добре і доглянуто, і вважає, що це приємно всім навколо, не лише самим чоловікам. Ось, я замічаю якби за практикою, що іноді бувають такі випадки цікаві. Я йду по вулиці, дивлюсь, де батько із дочкою. Я дивлюсь, дочки, та де біля того батька, він такий зачуханий, і вона так подальше соромиться. Думаю, що ж таке, в чому справа? І коли я підійшов спитати, ну, поспілкуватися, розумію, що дитина соромиться реально. І це не тому, що вона його не любить. Ясне діло, що любить, просто хоче, щоб батько виглядав адекватно. Просто дівчинка знає про модні тенденції, абсолютно, а тато вірно. Не знає. Абсолютно вірно. У твоєму салоні чоловіки можуть стати кращими, так? Якось укультуритися. Мабуть, так. Так. Мені цікаво взагалі. Ця тенденція вже декілька років є модною, так? Барбершопи. Так. Давай говорити відверто. Це такі віяння метросексуальності, чи це більше якісь такі брутальні віяння? Ні те, ні друге, мабуть. Я помилився, що в першому варіанті. Бо так, чому? Тому що це вже дуже давно триває, якби, да, та тенденція. І вона до нас, якщо чесно, довго трошки йшла, можна сказати так, активно. І в загальному, дивлячись на країни, якби не нашої держави, так, абсолютно вірно. І то я вважаю, що там вже давно ці тенденції. І вони, якби, і це для них норма. Це є нормою. Тобто, коли людина виглядає гарно, доглянуто, незважаючи, скільки тобі років. От. Тому що в нас це дуже довго йшло, і навіть якщо колись цуралися бородатих дядьків, то зараз домінують бородаті дядьки. Так, але вони, звичайно, що це не всім пасує. Якби, бо це дуже треба розуміти, бо багато приходять людей, які хочуть мати бороду, а я розумію, що це не так. Ми, звичайно, що радимо, як краще, але не кожен ці речі розуміє. Тож я вважаю, що це вже, якби, швидше за все, якби, навіть не традиція, а я би казав, що це обов'язок, прямий чоловік, виглядати добре. Про бороду ми згадали. Мода на бороди теж існує. Так. Що зараз в тренді? Який тип бороди зараз в тренді? От для тих хлопців, які слідкують за цими всіма нюансами, хочуть дійсно бути не просто доглянутими, а в тренді насправді. Це для них важливо. Борода довга, борода пишна, борода яка? Абсолютно індивідуально, тому що не кожному, звичайно, що пасує, ні по формі. І не в кожного росте. Абсолютно вірно. Декілька відсотків чоловіків сплакне, я донедавна також. Якось так. Є такий тип. Все ж таки індивідуально це все, так? Так, так. Тому що, по-перше, воно не всім пасує, однакові форми, і треба підходити до кожного клієнта індивідуально і щось йому пропонувати. Цікаве, якби, щоб людина виглядала цікаво, чи акуратно, чи там виражено, скажімо так. Ну, тобто, в кого який стиль і хто як бажає себе
якщо рекомендувати. Якщо з бородою все гаразд, так, і пасує, і росте, так, і є можливість доглядати, власне, про догляд. Так. Знаємо не щуток, що борода – це такий на лиці осередок бактерій, концентрат бактерій. Якщо за нею правильно не доглядати, якщо не дбати про гігієну бороди, то знаємо, що можна дістати навіть декілька таких неприємних захворювань, які пов'язані із захворюваннями шкіри. Так. Як правильно доглядати за бородою, коли особливо вона густа? Ну, перш за все, як і наші руки, і так, яке ми миємо, так само і обличчя хоче догляду. І це стосується не лише обличчя, але і шкіри голови також. Тому що багато хто думає, що 2 чи 3 рази в тиждень помити голову – це достатньо. Насправді це не так, тому що шкіра, вона має властивість дуже швидко, якби так кажуть, виділяти оцей жирність таку. Угу. Ось, і це відбувається буквально після 4 годин після миття. Угу. От. Цей процес починає процес, так. Це процес, і це нормально. Це так, людина створена, і це нормально. Така процедура. Фізіологія людини. І я вважаю, що за обличчям це обов'язково правильні засоби для миття. Угу. Обличчя, навіть то саме мило, але воно все рівно добре. Тому що воно гарно вимиває шкіру і бороду також з першим ділом. По-друге, спеціальні засоби. Так, для... абсолютно вірно. Можна, іноді буває, що можна, в кого залежить від типу шкіри, і в кого як реагує шкіра на певні там засоби. Так? Тобто не в кожного вона реагує одинаково. І я вважаю, що можна взяти звичайні, там, хто може звичайним милом помити, йому хоч би що. Ну, комусь потрібно підбирати, звичайно, що так. І таке як догляд за бородою, а вже за самою бородою, за волоссям та бороди, то я вважаю, що необхідні обов'язково засоби, тому що на обличчі волосся набагато жорстке, і грубше, і твердіше воно. І тому необхідно дати доступ так до шкіри обличчя. Так, важче добратися, якщо так, так буквально так, говорити. Так, так, так. І тому треба добре вимивати і, звичайно, що прочісувати бажано. Це важливо для того, хто хоче, щоб борода гарно виглядала і, відповідно, правильний догляд за нею. Це однозначно окремі засоби є, там олії для бороди, є воски. Воски. Так, це речі, які пом'якшують насправді бороду. Речі, які вони ще роблять її більш жорсткою, ну, я би не рекомендував, звичайно, що давати, бо це для шкіри це не добре, мабуть. Ну, судячи з того, що я бачу. От, бо приходять клієнти і, ну, різні ситуації бувають, і я вважаю, що, ну, по-різному можна може реагувати. Ну, якось так. Про засоби ви згадали, а де насправді ці засоби потрібно купляти, аби вони були професійними, якісними? Звичайний супермаркет підійде, чи все ж таки звертатися в професійні магазини? Бажано в барбершопи, звичайно, що, тому що там можна і порадити з людиною, яка працює, вона має більше досвіду, вона розуміє, що вона може порадити, ну, майстер, якби. Ну, тому краще звернутися, звичайно, що до професіонала. Якщо, звичайно, що проблеми є шкірою, ну, то потрібно відповідно. Так, в ході нашої розмови ми поступово піднімаємося вверх, вверх, вверх. І з бороди, вуса можемо пропустити, адже це також, якби, ну, можна так, сказати, що це частина бороди. Так. Піднімаємося до зачіски. Так. До такого вінця нашої розмови. Модні тенденції зими, чи взагалі модні тенденції 2020 року, якщо не говорити про якісь індивідуальні характери. Що довге? Модне довге волосся чи коротке? Стрижки з гострими кутами, чи якісь такі, можливо, недбалі локони, які звисають? Ну, знаєте, дуже цікаво, що, наприклад, в 19-му році, кінець 19-го року, там літо, там почало літо, так більш-менш вже почали стригти, наприклад, такі короткі стрижки, чуть-чуть довші, але називається кроп. Кроп. Так. З прямими гривками. Тобто такі короткі, прямі, майже їх немає. От. Також дуже рідко кому воно пасує, але абсолютно багато. Абсолютно вірно. Це виконання може бути хороше, тільки треба розуміти, що це не всім пасує. Це раз. По-друге, ви знаєте,
це була тенденція 2019 року, я це розумію, і вона зараз лише там проскакує. Але ви розумієте, це все відносно, тенденція років, тому що у 2016 році я вже стриг ті стрижки. А почали їх сприймати, ну так, нормально. Мас-маркетом та, вони стали в 2019 так, році. Так, так, тому що пам'ятаю випадок, коли у 2016 році я постриг клієнта, я зробив йому укроп, і вони, ну, людина стає, каже, слухай, та то щось цей. Я кажу, слухай, передасть через 3 роки, поговоримо. Через 3 роки приходить людина. І він прийшов, і я йому показав цей самий знімок, а я знімок зробив фото і показав йому, і кажу, впізнаєш себе? Він каже, що серйозно? Я кажу, так. Це було 3 роки тому. Це було 3 роки тому, так. І це речі, які до нас доходять дуже довго, якщо чесно. Якщо людина не слідкує за тенденціями в світі, наприклад, дуже сильно розвивається у стилях, це Китай, Японія. Це ті країни, які диктують. Англія, мову. Звичайно, що так. Це люди, які передові в стилях. От. Ну, на сьогоднішній день я бачу Китай дуже розвинутий. Японія, Китай. Не дуже. Англія, само собою, але вони дуже круті у довгих стрижках чоловічих. Ну, це така... Все ж таки ми не диктуємо моду, а ми її черпаємо так. І запозичуємо всі модні тенденції. Іноді буває таке, що просто треба і самому щось в більшості включати фантазію свою. І, звичайно, що потрібно пояснити людині, чому ти так робиш і для чого воно. Ось, тому що, як я вже повторив, ну, ще раз повторюся, що не кожен сприйме зразу таку, а що буде, а я не знаю, як воно буде виглядати. Ну, звичайно. Слухай, що... і на сам кінець хотілося запитати, насправді таке екстравагантне питання, чи змінилася статистика чоловіків, які фарбують волосся? Чи є в тебе, чи останнім часом почастішали звернення клієнтів, які бажають змінити колір волосся? Бо, знається, також з таким, в доволі таких молодіжних колах це доволі популярно, чи поширено це зараз у нас? Чи фарбують чоловіки? Існує, так, є. Є. В основ... Але частіше за все це іноземці. Це, ну, якби не це. В нас хіба можуть такі речі, як тонування, щось таке, ну, легесенько підтонувати там. Ну, а таке, щоб кардинально фарбувати, переважно це іноземці так люблять. І вони так, ну, це їхній такий стиль, вони так люблять. Більш Європа все-таки, і вони хочуть чогось відповідати так, цим так, своїм тенденція. Смакам. Абсолютно вірно. Спасибо. Дякуємо тобі за розмову. Друзі, нагадуємо, що спілкувалися ми із Барбером, із Віталієм Бароном, який ділився з нами тенденціями і модними нововведеннями у чоловічих стрижках і не тільки. Дізналися ми про те, що все має відповідати вам до вашого стилю, до вашої форми голови та лиця. І аби вам було гарно пасувало, потрібно радитися із професіоналом.